хмари надягни, їх заледве видно. Їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Калейдоскоп. Дімичу, вже можна дивитися на твою нову красиву кулю? Я ж сказав, повішу, подивися. Ти не підглядаєш? Ні-ні. Ой! Уже можна дивитися? Можна. А де вона? Ось вона. Ой-ой-ой! Придумав! Дім, Дімочо, подивися у калейдоскоп. Чого я там не бачив? Подивись, таке ти точно не бачив. Ой. Ну як? Що це? Мій винахід. Піратський калейдоскоп. Класно? Ага. А як ти це зробив? Дім, Дімочу, привіт. Кажуть, у тебе є нова красива куля. Покажеш? Дивись. Куди? На підлогу. Ой, так сумно. Ну, Сімко, я його щойно розвеселив. Чим? Калейдоскопом. Пам'ятаєш, як дідусь учив? Чому в калейдоскопі красиві візерунки? Та тому, що в ньому перевертаються різнокольорові скельця. І ще тому, що в ньому є дзеркала. Зазвичай їх три. І поставлені ці дзеркала так, щоб скельця відбивалися в них багато-багато разів. Із цих відображень і виходять візерунки. До речі, замість скелець у калейдоскоп можна покласти все, що завгодно. І все одно виходитиме візерунок. Яких тільки калейдоскопів наробили. І з гудзиками, і з квітами, і з комахами. А один багач замовив якось калейдоскоп із дорогоцінним камінням. Певно, якби він просто напхав туди грошей, то вийшло б не так красиво. Дім Дімичу, подивись у калейдоскоп. Та бачив я, він піратський. Ні, тепер він не піратський. А новорічний, дивись. Ого! Подобається? Дуже. А що там всередині? Уламки твоєї кулі. Так вона навіть красивіша, чи не так? Угу. Ой, не допомогло. Зі святом! Ми прийшли на нову красиву кулю подивитися. А що таке? Ой, і не питай. Придумала. Дім-Дімичу! Що? Подивися у калейдоскоп. Знову. Не хочу. А я кажу, подивись. Ух ти! З новим роком! Дякую! Ти більше не сумуєш? Ні, як гарно! Такого ще ніхто не бачив, ти перший! Крути! Поїхали! Тиха очей, безліч речей, бачу калейдоскоп. Казковий блиц, медовий ліс, бачу калейдоскоп. Там розквітає вирпелюсток, рослинок чарівний.
Здравствуйте, Дім Дімичу, я прийшов подивитися на твою красиву Та годі вам, це краще, ніж куля. З Новим роком, фіксики! Театр тіней. О, привіт, Дім Дімичу. У що граєш? Та скріпка впала. Посвяти! Ми йому допомагаємо, а він сміється. У вас такі тіні. А якщо так? Орел! А сімка – орлиця. Скоріше, ослиця. Ах ти так! Ну, отримуй! Ну, ви просто актори. Ага. Актори в театрі грають, а ми під ліжком. Ну, то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней. Клас! Дім Дімичу, потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней не важко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло! Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка! Здрастуй, онучечко! Бабусю, а чому в тебе такі великі очі? Це щоб краще тебе бачити. Ну, Олику, репетиція ж триває. Вовк смішно говорить. Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби? А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Здавайся, вовче! Зараз я тебе знешкоджу. Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником? Ого, цього в касті нема. У касті мисливець нормальний. А я який? Сам подивися. Малий ти для мисливця. Ну то і грайте без мене. Доведеться мисливця з паперу робити. Так усе, перерва. Піду чай вип'ю, а то наївся бабусь. Нолику, не переживай. Вовк великий, а я маленький. А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший? Ніби так. А так? Іще більший! Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший. Клас! Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають. Ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший. Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі? А це щоб краще в тебе бачити. Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби? А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам! Ух, злодій! Ага, вовче, попався! Ого, який! Мисливець? А де в тебе рушниця? А навіщо? Ти такий дрібний! Раптом промахнусь! Я так! Як так? Голіруч! Сильний хід!
мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. Шах. Ми так. Ай, посунемо пішака. І ми посунемо. Дідусе, у нас котушка зникла. Ну що ж, я вас вітаю. Професоре, ви її не бачили? Котушку не бачили. Ми граємо в шахи. Ви любите настільні ігри? Ось доміно, наприклад. У нього, звичайно, грали всі. А знаєте, звідки воно прийшло? Доміно придумали стародавні китайці. Вони зробили гральні кості пласкими і прикрасили їх малюнками. А ось гра схожа на шашки, але набагато розумніша. Вона називається нарди. Нарди з'явилися у Персії і звідти поширилися по всьому світу. Однак найрозумнішою із настільних ігор вважаються шахи. Їх придумали в Індії, але тепер в шахи грають у всіх країнах – і дорослі, і діти, і навіть комп'ютери. Це справжнісінький спорт. Тільки головне в шахах – не сила рук і ніг, а сила розуму. Також же воно! Аго, ти що робиш? Це ж наша котушка! Віддайте, будь ласка! Вона нам дуже-дуже потрібна. Нам теж потрібна. Вона у нас замість зниклого пішака. А нехай Нолик у вас поки пішаком попрацює. Я можу. Гаразд, забирайте. А ти ставай сюди. Ну, взяли. Клас, а що робити? Будеш грати за білих. Зараз ми вашого коня з'їмо. А ми вашого зіб'ємо. Ну, юначе, тихіше. Ось так. Нолику, стань на місце. Чому? Пішаки так не ходять. А як ходять? Лише на одну клітинку і лише вперед. Пішак взагалі найслабша фігура. От я вляпався, а яка сильна? Ферзь – це найнебезпечніша фігура для короля. Шкода, що я не ферзь. Я б вашому королю! Ого-го! У шахах у кожного гравця своя армія. 8 пішаків, 2 коней, 2 слони, 2 тори і ферзь. Але головна фігура – це король. Свої фігури його захищають, а ворожі атакують. Якщо на короля напали і наступним ходом можуть його з'їсти, це називається шах. А якщо королю при цьому ще й нікуди бігти, це вже мат. Хто поставив мат чужому королю, той і виграв. А ми отак? Так! А ми ось так. Ой! А ми вашого ферзя ням-ням. Ага! Так, а ми вашого ням-ням. Дідусе, можна я? Рано. Здавайтеся, колего. Від колеги чую. Нолику, вперед! Ура! Відійдемо. Вперед! І зараз я з'їм коня! Не доженеш! Давай, пішак, і ще вперед! Нікуди! Тепер ти ферзь. Що? Таке правило. Пішак, який дійшов до краю дошки, стає ферзем. Ура! Я ферзь! Я став найсильнішою фігурою! Аго, ферзь, повернись. Партія ще не закінчилася. Так, стань но сюди. Шах. Шах! Так. Тепер сюди. Вам мат, колего. Ну, звісно. Ой, і справді мат. Так, я програв. Ура! Ти віж! Професоре, ми знайшли вашого пішака. Можете Нолика відпустити. А я
сказав дідусу. І став ферзем. Відеозв'язок. Терміново увімкни камеру. Це я, Сімка. Так, я і знала. Нолику, ти чому не в школі? А що, вже час? Уже давно час. Лечу! Сімко, а це і є ваша школа? Взагалі, це лабораторія професора Чудакова. А в ній наша школа. А там хто? Сам професор? Де? Ну ти даєш, Дім Дімичу. Це ж маніпулятор. Що? Ну, така залізна рука. Ух ти! А покажи, що там у вас іще є. А як же я покажу? По відеозв'язку. Комп'ютери і планшети вміють зв'язуватися між собою через інтернет. Тому через них можна розмовляти з іншою людиною, як по телефону. А якщо в комп'ютері є відеокамера, то вона може передати через інтернет не лише твій голос, але й зображення. Це називається відеозв'язок. За його допомогою можна і чути друга, і бачити його, і показувати йому все, що бачиш сам. А тут? Бачив, Дім Дімичу, я вже тут. Ого, швидко долетів. Нолику, відійди, ти лабораторію затуляєш. Нічого я не затуляю. Відійди, не заважай. Не відійду. Ні. Дім Дімичу, що це ти дивишся? Я... Обернемося на гвинтиків. Пізно, він нас помітив. Я дивлюся мультик про смішних чоловічків. Я теж хочу. Та, цей мультик не цікавий. Я його вже бачив. Ось цей синенький чоловічок зараз стрибатиме. Він що, знущається? Стрибай давай, ти мультик. А ця рода дівчинка буде співати. І танцювати. Справді смішні. Вони ще швидше можуть. Ну добре, не заважати. Все, відпочивайте. Тато пішов. Ну, Дім Дімичу. А що це ви тут робите, га? Кіно дивимося. А чому на моєму комп'ютері? Вибачте, професоре. Пробачте, Генію Євгенійовичу. Кіно хоч гарне. Ага, дуже смішне. Правда? Так. Ось цей хлопчик, він так смішно руками розмахує. І кукурікає. Кукаріку! А зараз він ще й папір їстиме. Я ж не можу все одразу. Так. Кіно, кажете, так? Людям завжди було цікаво побачити, що ж відбувається там, де їх немає. І вони придумали, як передавати зображення на відстані. Зараз, не виходячи з дому, можна подивитися, що відбувається на сусідній вулиці або взагалі на іншому кінці землі. За допомогою відеозв'язку лікарі допомагають колегам робити складні операції, вчителі проводять відеоуроки, а вчені – відеоконференції. За допомогою відео можна потрапити на виставу в іншій країні. Навіть перебуваючи в космосі, людина може почуватися як удома і просто погомоніти з друзями. Та що там у космосі? Вже майже в кожному планшеті й телефоні є відеозв'язок. Це наш друг Дім Дімич.
Дуже приємно. А я професор Чудаков. Отже, ви теж друг фіксиків? Так, але це секрет. Ну що ж, радий познайомитися. Друг моїх друзів – мій друг. Барабан. Тепер вмикаємо. Чуєте? Гуде. Я не чую. Чую лише, як нолик стукає. Нолику, ти що робиш? Репетирую! Він у нас в рок-групі на барабанах грає. А ти не можеш репетирувати в іншому місці? Гаразд. Ні, так неможливо. Нолику, припини, голова розколюється. Генію Євгенійовичу, у нас в лабораторії відбувається щось дивне. Що? Там хтось стукає. Хто? Я думаю, барабашка. Ну-ну, Лізонько, заспокойтеся, я розберуся. Так ось хто це бешкетує. Я репетирую. Що там? Нічого, просто прилад торохтить. Ось що, мій юний друже, вирушайте но репетирувати до себе додому. Щоб зробити барабан, потрібно взяти порожню бочку і замість дна натягнути мембрану зі шкіри або пластику. Якщо мембрана натягнута добре, звук виходить дзвінким і гучним. На великих барабанах грають калаталом, на менших барабанах паличками або ж просто руками. Тут головне чіткий удар і точний ритм. Не дарма ж барабан називають ударним інструментом. А ще ударними інструментами вважаються бонго – маленькі барабанчики, і маракаси, великі брязкальця, і мідні тарілки. От дуже від кого багато шуму. І бубни, і тріскачки, і навіть ложки. Так-так, на дерев'яних ложках теж грають музику. Дім-Дімичу! Можна я у тебе тут трохи постукаю? А, стукай. Я все одно уроки роблю. Я так теж можу. Навіть краще можу. А якщо так? Тоді ось так. І ще так. Знаю, ким я хочу стати, аби стукати до небес хочу. Мрію я про барабани. Щосили стукачу, стукачу по батареї, по кастрюлях ложкою. Бам-бам-бам! Може зглянеться хто-небудь і подарує барабан. Бара-бара-бара-бум, бара-бум, бара-бум, бара-бара-бара-бим, бара-бим, бара-бим, бара-бара-бара-бум, бара-бум, бара-бум, бара-бара-бара-бам, барабан! Барабан! Чомусь до барабанів люди ставляться байдуже так. Ні до тата, ні до мами не достукаюсь ніяк. Стукачу по батареї, по кастрюлях ложкою. Бам-бам-бам! Може тато коли-небудь подарує барабан. Бара-бара-бара-бум, бара-бум, бара-бум. Барабан! Тоді дай мені відпочити! Барабан! Досить уже! Барабан! Тепер вимикаємо. Чуєте? Не гуде. Чуємо. Дивіться, хто до нас прийшов. А, барабашка повернувся. А я думала, ти вже вдома. Там Дім-Дімич барабанить, я звідти втік.
Чудово, ми вже закінчили. І тепер я із задоволенням послухаю вашу рок-групу. Ура!